Тамара Ракашевська розповідає, напроти її будинку яму засипали сміттям. Жінка звернулася до старости села, аби він допоміг вивезти це сміття. Ми як-то стараємося тут підтримувати. Ми якось стараємось підтримувати чистоту. Десь трава, десь цеглинка. Коли я приїхала з міста, дивлюсь, у нас така купа. І коли я подзвонила старості Карунському Володимиру Миколаєвичу, він висловився нецензурною лайкою. Кинув слухавку і сказав, що це на прохання села. Моєму внуку 1,5 року. Я хочу, щоб він до бабусі приїхав і побігав по траві, а не по цим памперсам. Староста села Володимир Карунський телефоном розповів, це будівельний матеріал. Він двічі направляв трактор, щоб зрівняти яму сміттям, але жінка не дала цього зробити. Хотіла розгорнути, я пригнав трактор, вона стала поперек трактора і не дала розгорнути. Потім на другий день пригнав, що вона хотіла цим довести. Ми таким самим сміттям кладовище засипали, люди нормально підтримали. Ми таким сміттям по селу великі ями засипали. Це на прохання людей, які просили мене. У нас в школі йшов ремонт, і ми ось взяли машину, я біля себе, біля складу висипав. Якщо я вивезу своє сміття і кину на дорогу, відвернуся і піду. Вам це сподобається? Ні, так і нам не подобається. А що робити? Голова Галицинівської об'єднаної територіальної громади Іван Назар телефоном розповів, що до кінця цього тижня все приберуть. Його утрамбують, екскаватор розпланірує, утрамбують, а потім зверху засипують пісочками, теж натрамбують. Ніна Булах, Євгеній Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.